jest z nami Oleg Sencow. Ręce można pamiętać. Вітаю всіх. Добрий вечір. Дуже, дуже хвилююсь, тому що це перший показ після великої прем'єри в Венеції і показ в Польщі, де були наші друзі, де була копродукція з нами, де частково робилося кіно. Для мене дуже велика шана. Зараз окупація Криму, і я опинився в російській в'язниці, де перебував більше ніж 5 років. Praca nad filmem została przerwana przez to, że zaczęły się zabory Krymu i po czym wybuchła ta krymska wojna. Trafiłem do więzienia i spędziłem w tym więzieniu około 5 lat. Jak wszyscy chodzili w moich futbolkach, ja zaraz chodzę w futbolce z українським політикам, активистам Наріманом Джелялом, і кримський татарин ви затриманий місяць тому в Криму, і мов його катують, і знаходяться в в'язниці і висувають йому теж обвинувачення з великим терміном